16 жовтня 2020 року, село Крушельниця, міст. Прошу, дивимося на цей міст. От як ви собі уявляєте, нормально, бачите? Має міст. Дивіться, я пройдуся легенько по мості. Опа, щось заливали, нічого собі. Щось заливали, ями, добре. Либо щас. Опа. А тут що таке, не розумію. О. От такий міст в селі Крушельниця. Звідси походить голова районної ради. Звідси тут є сільська рада. Всі тут ідуть, багато депутатів. От такий міст в село Крушельниця. От дивіться, що відбувається. Переходжу на другу сторону. Переходжу на другу сторону. От дивіться. Перил нема. Поїхали. Ну, з тої сторони трошки десь асфальт. До речі, дивіться, десь недавно зробили. Бачите, бетоном залили. Десь недавно залили бетоном. От дивіться, тут недавно заварили, бо напевно вже діти отут заварили. Бачите, як могли, щось знайшли, арматуру. Я думаю, що люди з села. А тут, дивіться, чудеса. Повні чудеса. Отут залито, бачите, свіже. Десь минулого тижня залили. Зробили. Бачите, тут взагалі не було цього. От такий міст в селі Крушельниця. Думайте, думайте. От маємо державу, всі рвуться до влади, депутатів багато. Ніхто не бачить. От така ситуація. Міст через річку в селі Крушельниця. Центральна дорога. От така ситуація в селі Крушельниця. Проблеми є, їх ніхто не показує. Все, до нових зустрічей. Поїхали далі.